Всім привіт, друзі! Знімлю зараз, як працює лічильник C22G. От, на дозиметрі Atomscan Pro. От, природній фон. Як бачите, менше 2 імпульсів в секунду. Підношу джерело GS19 світофільтр. Вложимо на нього. Чуємо по звуку, по графіку бачимо. І забираю джерело. Ну, чітко все, чітко видно і чутно. Ось так чудово реагує. Природній фон близько 2 імпульсів в секунду. Він має дуже швидкий лічильник, порівняно з іншими. В 10 разів швидше, ніж SBM20. Рівно в 10 разів. Так. Тепер другий так само під'єдную. От, як бачите, током мене не вдарить, не б'є. Хороша придумана схема. От. Інший під'єднав. Зараз природній фон. Підношу джерело. Забираю. Якщо їх два разом паралельно під'єднати, то взагалі швидкість підрахунку природнього фону буде 3-4 імпульси в секунду. Дуже швидко будемо рахувати, реагувати на зміну фону швидко, джерела знаходити дуже швидко. Ну, це показав. Кому потрібні такі лічильники, пишіть в коментарях під відео. Так, тут видно і через плівку. Ну все, все. А, покажу ще, як вони виглядають. Макрозйомці поближче. От. Ось зварний шов. Технологія реально дорога. Ідеальний такий зварний шов. По металу, цоколі. Капля олова заводська на краю. Надписи C22G. І з іншої сторони. Покажу. От. Розміри. Діаметри вони 18 мм. От. Довжина. Якщо разом з цоколями рахувати. От. Якщо разом з цоколями, то 21,5 см. Якщо без цоколів, то буде десь приблизно 19 см довжиною, якщо їх від'єднати. Ну все. Зручний, компактний, він поміщається в кишеню. Маленький компактний лічильник. От, набагато краще, ніж SBM20. Він стійкіший до ударів і ефективніший, в 10 разів швидший, і далі бачить, і швидше реагує в 10 разів на зміну фону чи на джерело. Ну все, всім до нових зустрічей.